Це територія за Тернополем. На площі більше 83 гектарів є 833 земельні ділянки. На своїй ділянці працює 44-річний нацгвардієць Олексій Гаврилюк. Прослужив 26 років, відслужив термін, був в АТО, зараз вийшов на пенсію і вирішив будуватися. Викопав фундамент, залив в землю. Будиночок маленький, 7×8, кухня, кімната, туалет, ванна. І, я думаю, для мене з дружиною буде достатньо. Внукам буде де бігати, свіже повітря. До земельних ділянок уже підвели воду, каже Василь Гулик. Чоловік служив у 24-й бригаді. Рік був на фронті, де отримав поранення. Зараз на своїй ділянці садить овочі та фрукти. Будувати будинок поки що не планує. На водопостачання члени кооперативу витратили майже 1 600 000 гривень, розповідає Василь Гулик. Встановили дві водонапірних вежі. Ми знайшли башню в Братському районі. Вона не використовувалася, вона лежала так, колос розпався, і так вона була, ну, що лежала без діла. І ми цю башню викупили в сільській раді і помалювали, поремонтували. Це наша перша башня. Ми її тут встановили, залили площадку бетонну. Це є наша перша скважина, яка закачує воду на першу і на другу водонапірну вежу. Глибина 120 метрів, вода ми беремо і 116 метрів. Також уже провели електрику. На це витратили більше 1 800 000 гривень. Ці гроші – теж внески членів кооперативу. На території кооперативу облаштували 14 вулиць протяжністю 16,5 кілометрів, каже голова кооперативу Зиновій Гладчук. І це в нас такі центральні дороги, які мають мати по 12 метрів ширини. Ну, поки що по можливості зробили такі, щоб люди могли возити будівельні матеріали, будуватися. За словами Зиновія Гладчука, назви вулиць узгоджували з усіма членами кооперативу. Це вулиця, це героїв АТО. От зараз. Сюди дорога вже частково зроблена. Далі йде Світанкова, Соборна, Гайдамацька, Молодіжна. Щоб зробити дороги, кожен з учасників кооперативу здав по 4 тисячі гривень. Наразі зробили 7,5 кілометрів. Це 1 600 000 гривень. Зараз грейдером нарізають дорогу на вулиці Польовій. Прорізаємо дороги, вирівнюємо, є трошки косо. Нарізаємо кювети, щоб з дороги стікала вода. А по цій стороні вже нарізано і камази зараз вивозять щебінь. А ця вулиця наразі без назви, розповідає Зиновій Гладчук. Тут в майбутньому планують облаштувати бульвар. Грейдер розрівнює дорогу, яка висипана відсівом. Воно добре тим, що коли дощ пройде, так, воно вкатується, і якщо вона зараз м'ягенька, то тут дорога вже вкатана, вона тверда, вона не просідає. На вулиці Тернопільській побудував будинок батько айдарівця Михайло Юркевич. Його син Андрій у 2014 році загинув у засідці проросійських бойовиків. Що можу, то стараюся зробити сам. Тут внизу підвал, а наверху буде котельня. Ну, буде котел на якийсь твердопаливний, тут буде туалет. Тут буде кладовка невеличка, там кімната. Для власної безпеки на території кооперативу встановили 4 камери відеоспостереження. От ми стоїмо, це під камерою. Ми бачимо вулицю звідси від центру, від перехрестя, аж туди до кінця. Було тут пару крадіжок, сусіди вкрали там бетономішалку, там десь електроінструменти. Зиновій Гладчук показує генеральний план майбутнього села. Каже, у 2023 році планують змінити цільове призначення земельних ділянок і подати документи про створення населеного пункту. Це в нас запланований оптовий ринок сільськогосподарської продукції. Тут у нас дві водонапірні вежі і господарський двір, тому що треба буде і прибирати територію, і обслуговувати мережі. Тут у нас плануються склади. Тут у нас має бути амбулаторія, кафе і орган управління, чи це буде якась сільрада. А на цьому полі в майбутньому ветерани планують збудувати школу. Адже в членів кооперативу майже 500 дітей шкільного віку. Майбутнє України в цілому і кожної сім'ї – це їхні діти. Вони мають право, згідно Конституції, на освіту, на життя, на те, щоб вони могли тут жити, працювати, розвиватися.
Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.